Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, з вами на зв'язку, як завжди, Нью-Йорк 133, і сьогодні у нас на прийомі об'єкт 268. Нагадую, це радянська противотанкова САУ, досліджувана 10-го рівня, і це один із таких найдревніших танків в цій грі, можна сказати, що це майже як мамонт. Вимер, ще не вимер, але десь біля цього. І в даному відео ми з вами розберемося, яке обладнання на нього ставити, як прокачати польову модернізацію, по піркам екіпажу пройдемося, по бронюванню розберемо, чи взагалі цей танк чимось хоч якось танкує і куди його пробивати. Ну і розберемо плюси і мінуси, і також чи варто його взагалі зараз у 2024 році прокачувати. Отже, починаємо з обладнання. Варіанти обладнання, їх насправді безліч, і вони залежать від вашого стиля гри. Особисто я для себе вибрав варіант обладнання, такий, як у мене зараз встановлений, але він був у мене посилений боновим обладнанням, але стояло все те саме. Отже, досилач, да, гарматний досилач ставимо в перший слот, далі ми ставимо покаліпшене загартування і посилені привіди, механізми наводки. Можна поставити сюди бонові трофейні або... Ну так, да, бонові трофейні, ну так само, як і досилач. Саме головне, що ви повинні ставити на цей танк, досилач, да? А далі ви вже підлаштовуєтеся під свій стиль гри. Якщо ви там любите стояти десь в кущиках за камінцем біля бази, то ви можете поставити стереотруби і маскувальну сітку поставити на нього. Та й, в принципі, досилач на нього не ставити, навіщо він вам? От. Але якщо ви хочете перемагати, хочете настрілювати на цьому танкові багато шкоди, то я вам раджу ось такий варіант. Можна поміняти, наприклад, привіди поліпшені наводки на покращені механізми повороту. Да, можна поставити, наприклад, на нього турбіну, тільки якщо ставити турбіну, то ставити експериментальну Т3 турбіну, так як вона там компонує в собі і турбіну, і стабілізатор такий, напівстабілізатора. Але ось з даною з цією зборкою я брав три відмітки. І, в принципі, після багатьох експериментів з різним обладнанням я для себе вибрав ось таку найліпшу зборку. Зрозуміло, це пришвидшує швидкість перезаряджання, це збільшує кількість ХП, збільшує швидкість ремонту гусениці, і гусениці вам важче збити. Да? Тобто все це поліпшує, покращує виживаємість даного агрегата і поліпшені механізми наводки трошки покращать швидкість зведення прицілу. Ну, можна поставити, наприклад, поліпшені механізми повороту. Ну, це вже на ваш розсуд. Тепер давайте по польовій модернізації. Ось така польова модернізація. У мене насправді тільки два проставлені, всі інші я не виставляв. Давайте по першій парній модифікації. Плюс 30% до міцності шасі, плюс 15% до збереження набраної швидкості під час пристаняння всіх типів місцевості. Так, да, це прикольно, це підійде, тому що танк не так буде швидко втрачати швидкість по м'яким і середнім ґрунтам. Тут, ну, дивіться, 150 тисяч коштує 1/10 секунда зведення. Варто воно, вирішувати вам. Я не ставив тут нічого. Ну і так само, типу, якщо ми поставимо, зменшимо точність, якої у нас в грі нема, на 0,01, у нас буде не 0,3, а 0,29, і це буде коштувати 150 тисяч срібла. Якщо у вас срібла багато, ставте. Будь-що. Або то, або то. Ну, я би радив, якщо ж ви там хочете щось поставити, то поставити це. Далі. Третє. Плюс 6 до скритності після пострілу або 2% до огляду. Ну, дивіться. Давайте ми ось так от подивимося. Скритність. У мене стоїть плюс 2% до огляду. І це дало мені... Де воно тут спостереження? Да, ось. 7 метрів до огляду. Ну, теж таке собі, да, за 150 тисяч. І так, тут з оглядом дуже погано. 425 метрів – це екіпаж прокачаний на огляд, бойове братерство плюс додатковий пайок, і все одно нема навіть і близько максимального огляду, да? Тому можна прокачати, а можна не прокачувати. Ось це, ну, ви насправді, ну, дивіться, як змінюється, да? 4,50 після пострілу, 5,15 після пострілу. Воно вас не спасе, тому якщо ви хочете щось поставити, то ставте однозначно ось це. Тут
Да, покращення скритності, мінус 2 максимальної швидкості назад. Це ваша виживаємість. Да? Якщо ви приріжете трохи максимальної швидкості назад, ви будете повільно відкачуватися після пострілу. І якщо вас під час пострілу засвітили, то ви маєте шансів менше на відкачування. Тому або це, або взагалі нічого. Ну і ось тут така теж сумнівна парна модифікація, плюс 4 км на годину, плюс 2 до часу заряджання. Тобто ми наче отримуємо 4 км на годину додаткові, але втрачаємо в швидкості перезаряджання. Ну і навпаки. Що не те, не те, не є тим варіантом, щоб я вам радив вибрати. Тому нічого, да? От, і додатковий слот вибираємо під міцність, да, якщо ви плануєте катати з загартування. Насправді, тут я ще подумав, що можна було б замість посилених приводів наводки поставити оптику, да, і це було б, в принципі, непоганим варіантом, тому що, насправді, покращені приводи наводки, вони, ну, всього зменшують на 0,23, да. Ну, якщо ви там поставите, наприклад, навіть бунові поставите, це буде десь 0,3. Ну, це відчутно все-таки. 0,3 секунди – це відчутно. От, ну, оптика, якщо ви прям хочете, щоб у вас був максимальний огляд, да, інколи будуть такі ситуації в боях, що вам не буде вистачати огляду. По екіпажу, да, давайте швиденько пробіжимося екіпажу. Тут у нас 5 членів екіпажу, у нас командир, навідник, механік водій і 2 заряджаючих. Командир виконує роль радиста, да, тому перки виставляємо відповідно. Бойове братерство у мене стоїть нульовим перком, тому по тим перкам, які прокачуються, ремонт, да, гострий зір, радіоперехоплення, а потім вже ставити маскування. Якщо ви плануєте катати з додатковим пайком, то також не забудьте прокачати пожежогасіння. Якщо ви тільки з вогнегасником будете катати, то цей перк вам не потрібен. Ну, далі вже на ваш розсуд. Навідник, так само ремонт, плавне обертання башти, маскування, далі все на ваш розсуд. Ну, і бойове братерство прокачуйте третім перком, якщо у вас немає нульового перка. Далі, механік водій. Так, як механік водій у мене звичайний, да, стоїть, тому тут ремонт, плавний хід, бойове братерство, маскування, якщо ви будете катати з вогнегасником, або пожежогасіння, якщо будете катати без вогнегасника. Да, ось так от, правильно, заряджаючий. Ремонт, да, виставляємо інтуїцію, бойове бартерство, ну і можна відчайдушнього прокачати. І другий заряджаючий, ремонт, безконтактна боєкладка, інтуїція, бойове братерство і маскування. Ну, далі вже на ваш розсуд прокачуєте. В принципі, 3-4 перків вам буде більше, ніж достатньо. І тепер давайте розберемося з бронюванням. Так, швиденько пробіжимося, а далі вже будемо розбирати плюси і мінуси. Ну і поїхали розглядати броню. Починаємо з верхньої лобової деталі. Нагадую, якщо, може, хто не знав, об'єкт 268 – це корпус від Т-10, тобто, да, основа. Корпус без рубки – це Т-10, тобто це танк 9-го рівня, і на нього зверху насадили броньовану рубку з нерухомою гарматою, тобто рубка не обертається, вона зафіксована, в ній торчить гармата. Беремо ІСа 7-го, у нього бронеприця 250 мм на бронебійках, і роздивляємося верхню лобову деталь. Тут в області стику до центрального, тут у нас щучиніс, да, центральний стик, і стик з нижньої лобової деталі. Тут найменша привезведена броня. Да? Тобто, в принципі, якщо ви хочете стріляти верхню лобову деталь, то вибираєте ось цей трикутник, да? І сюди стріляєте. Якщо снаряд буде у вас летіти ближче до борта, то там приведена броня буде збільшуватися, туди нема сенсу стріляти. Ну і нижня лобова деталь тут, ну якби, тут не треба, не треба ІСа 7-го, тут достатньо ІСа 3-го. 210, 209, да, тобто ІС-3 спокійно буде пробивати нижню лобову деталь. Що по бортах? Ну, про борта я взагалі не бачу сенсу особливо щось казати, дивитися, який у них там номінальне приведення броня. Чому? Стали танкувати бортом? По-перше, у вас гармата має дуже маленькі кути горизонтального наведення, і ви просто не зможете нормально стріляти. Ну, ви взагалі не зможете нормально стріляти при танкуванні бортом, тому що рубка, ну, гармата просто не повертається під необхідним кутом. І далі ви підставляєте
бокову частину рубки, так як у нас рубка має ширину всього корпусу, та витинковуєте ви бортом і дивіться, 205 мм стали. Який би ви кут не ставили, у вас все одно рубка підставляється. Тому танкування бортом не бачу особливого сенсу. Далі, що по самій рубці? Вона справді дуже, ну як не дуже, вона непогано броньована, вона щось відбиває, щось не відбиває. Якщо ми беремо зліва, да, від маски гармати, ну маска гармати можна взагалі сюди не стріляти ніколи. Ведемо приціл трохи лівіше і ось бачите, да, трошки більше, трошки менше, ну в цілому бронебійка 250 мм повинна пробивати, можливо, якщо не кожним пострілом, то через один. Справа трошки ситуація інша, тут є віконечка приціла, ну не знаю, як його правильно назвати, тут взагалі 187 мм, потім хоба сумасшедша 300 мм зведеної броні, і потім знову 240, там 242, тобто, якщо так от бачите перед собою 268-го, то стріляйте краще йому в ліву частину, а не в праву частину, да, грубки. Тут шансів пробити буде трохи більше, чим в правій частині, тому що снаряд будете стріляти сюди, снаряд відклониться сюди, да, ось, наприклад, да, і не проб'єте. Ну і ось ця штанга, да, перископа, чи як її назвати, оглядових приладів, тут 120 мм, тобто, ну, вона не танкує нічого. Якщо там захотять, вас будуть сюди пробувати. Ну і давайте так швиденько подивимося, що зміниться, якщо ми поміняємо на голду 33 мм під калібр, да, верхня лобова деталь, да, пробивається, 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 нижня лобова деталь пробивається, рубка пробивається абсолютно легко. Ну, крім, якщо ви, крім маски, да, гармати, вона так само не буде пробиватися. І з правої сторони, да, все пробивається. Тому рубка буде витанковувати епізодично проти бронебійок, і 8-й левел буде витанковувати, поки проти вас не зарядять голду. Тільки проти вас зарядили сильну кусучу голду, да, навіть тут 303 мм достатньо, і са 7-го тут же ж така голда собі слабенька, і са 7-го. Вона буде вас і так пробивати без проблем. Ну і поїхали тепер по плюсам і мінусам даного танку, і першим плюсом є його гармата. Як пам'ятаю я ці часи, коли викачав цей танк в далекому 2012 році, це був мій перший танк 10-го рівня, і яка ж то була насолода та гармата. Це було 850 прекрасної альфи при 450 мм пробиття кумулятивним снарядом. Ви просто згадайте і вдумайтесь, 450 бронепробиття, 850 альфи. Ну а зараз? Зараз це 750 середньої шкоди з бронепробиттям 303 мм на бронебійках і 395 мм на кумулятивах. Швидкість польоту снаряду бронебійок 950 метрів на секунду, кумулятивних 760 метрів на секунду. Це не супершвидкі снаряди, не суперзручні в плані пострілів на упередження, але, ну, як є. Могло бути повільніше, тому як є. До речі, напишіть в коментарях, а який був ваш перший танк 10-го рівня, і дуже хочете почути статистику таку зібрати. Далі. Всі ці 750 середньої шкоди мають перезарядку близько 13 секунд на стандартному обладнанні з покращеним раціоном. Ну, а якщо впоротись в перезарядку, то можна взагалі вийти десь на 12 секунд, що дуже, в принципі, круто для цього танку і для 750 альфи. Тобто, думаємо, 750 альфи, перезарядка плюс-мінус 12,5 секунд. Може трошки швидше, може трошки повільніше, залежить від того, як ви поставите обладнання. Далі, другий його плюс – це мобільність. Це база Т-10, да, тобто основа корпусу Т-10, і він має всі ті самі моменти по мобільності, що і Т-10. Тобто максимальна швидкість його 48 км на годину, досить жваво обертається і повертає. Ну і назад він відкачується зі швидкістю 15 км на годину, що теж дуже непогано. Тобто згадуємо Т-10, його мобільність, як він їздить, ну і це, в принципі, той самий танк, тільки з нерухомою рубкою. Ну і третій його плюс – це непогане маскування, тобто танк низький, компактний, ну і за рахунок цього він досить непомітний. Ну а тепер давайте переходимо до мінусів, да? Значить,
Це його гармата. Да, знову його гармата і його ахіллесова п'ята цього танка. Це кути, що горизонтальної наводки, вліво-вправо всього-навсього 11 градусів. Потрібно постійно довертати корпус, це ще й постійно розкид приціла і його повторне зведення. Це просто постійно вибішує. Засвітився противник в одному кінці, ви перевелися, поки звелися повторно, він відсвітився. Засвідчується противник в іншому боці, ви поки туди перевелися, він знову відсвітився. І це постійно, і це бісить. І кути вертикальної наводки всього-навсього мінус 5. Ну, камон, 2024 рік, і ми маємо кути вертикальної наводки мінус 5 градусів. Це не комфортно, це не грабельно. І другий мінус – це його броня. Вона працює тільки проти танків 8-го рівня, ну а проти десяток відбиває хіба що якісь випадкові, дуже випадкові постріли, коли гравець наче цілився туди, куди треба, а гра вирішила, що треба, щоб снаряд полетів в інше місце, і ви не пробиваєте об'єкт 268. Тому така броня. Вона не пробивається фугасами, як у Греля, але вона пробивається нормальними, звичайними снарядами аж бігом. Ну і тепер давайте перейдемо до актуальності цього танку у 2024 році. Якщо на посередню броню ще можна закрити очі, але більше всього вибішують саме це кути горизонтальної, вертикальної наводки, постійне повертання корпусу, повторні зведення, мінус 5 кутів вертикальної наводки, а у нас зараз всі мапи дуже перековані. І все це на фоні таких ПТ, як Мінотавр, з кучою броні і частковою обертальною башнею, та ще є при кутах мінус 10. 268 варіант 4, який просто має вогон броні, да й кути в нього покраще. І нова Хорі 3, японська ПТ, яка просто в усьому переграє даний танк, в усьому, просто тупо в усьому. Тому вердикт такий. Танк тільки для мамонтів і таких поціновувачів, так як я. Купивши його в минулому році і покатавши трохи, на мене нахлинула ностальгія по тому самому старому об'єкту 268 з його 850 бронепропицям, з його 850 альфою, перепрошую, і 450 бронепропицям на кумулятивах. Да, то було просто щось, просто вау. Хоча там були і ще гірші кути горизонтального наведення. Там, здається, було по мінус 9, якщо я не помиляюся. А ну хто пам'ятає, які там були? Здається, все-таки по мінус 9, да, вліво-вправо. Якщо не так, то напишіть в коментарях, як там було. Ну, а потім мене відпустило, поки я брав ці відмітки і розумів, що танк, ну, м'яко кажучи, трохи застарів для нинішнього рантому. І хотілося б знову повернути йому Альфу 850. Це було щось. Та і зараз було це досить непогано. Така собі фішечка для цього танку зробило би його трохи більш актуальним. Ну а ви пишіть в коментарях, як вам об'єкт 268 і чи пам'ятаєте ви його старий варіант. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Слава Україні!